Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Здавалося б, що ще можна придумати при випіканні піци. А ось що, бортики з начинкою із сосисок. Ви точно ще не готували піцу саме так. Начинка не лише по центру, а й по колу, в кожному шматочку. І це просто неймовірна ідея, бо так піца буде ще смачніша. Ну і тісто, воно ідеально м'яке, ніжне, повітряне і готується на диво просто. Всі деталі показала у відео, тож обов'язково подивіться, збережіть рецепт і приготуйте. Ви будете здивовані, наскільки це легко і смачно. Підготувала продукти, які мені знадобляться, перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Розпочинаю з того, що замішу тісто. Для цього беру теплу воду, дріжджі, трохи цукру, далі просіюю борошно ось так от частинками, так буде набагато легше зробити, так щоб тісто не мало грудочок і легше замісилося. Ось дивіться, друзі, замішую і тепер додаю сіль, далі знову додам борошно, ви бачите, що ще тісто не має тої консистенції, яка повинна бути. І ось далі вимішую спочатку лопаточкою і додаю також рослинну олію. І далі замішую ось таке м'яке, еластичне тісто повинно вийти. І переходжу вже на стіл, припиляю борошном і, друзі, вимішую буквально декілька хвилин. Ось таке дуже еластичне, таке гарненьке, м'якеньке тісто виходить. Як бачите, інгредієнтів мінімум, але тісто, повірте, дуже смачне. Ну і тепер змащую мисочку рослинною олією, вкладаю туди тісто і закриваю плівочкою, ставлю у тепле місце десь приблизно на 20-30 хвилин. Ну і тим часом підготую всю начинку, беру грибочки в мене печериці і далі помідорчики, все це ріжу. Як бачите, підготовка звичайна, така як для будь-якої піци. І ось увага, сосиски в мене ось такі середні, ріжу їх на 4 частинки. І далі сир. Беріть такий, знаєте, смачний сир, який ви любите. Можна зробити мікс із твердого сиру і, наприклад, моцарели чи сулугуні. Ну і тепер, бачите, тісто добре дуже піднялося. Викладаю його на стіл. І, друзі, дивіться, цієї кількості тіста вистачає на 2 великі піци. У мене форми 32 сантиметри. Я ділю цей шматок тіста на 2 половинки і відкладаю поки на хвилин 10-15, накриваю плівочкою і дам тісто трохи піднятися. Ну і тепер ось, друзі, подивіться, прямо видно, як тісто збільшилося, і тепер з ним буде легше працювати, поки другий шматочок прибираю у бік, і ось так спочатку ручками, і потім розкачую вже такий доволі тоненький пласт тіста. Нам потрібно його розкачати трохи більше по розміру, аніж форма. І ось змащую вершковим маслом, можна, в принципі, було і рослинним змастити. Ось дивіться, друзі, ось так я розкладаю трохи більше по діаметру. І увага, сосиски. Ось так, це дуже просто. Я спочатку думала, що це якась складна маніпуляція, але ось подивіться, друзі, нічого складного. Такі самі бортики на вигляд будуть у готовій піці, як і без сосисочок всередині. Але ось дивіться, це дуже просто. Ну і далі, як завжди, ми складаємо піцу. До речі, я буду робити 2 піци і трохи по-різному розподілю начинку. Ось в цій піці в мене томатний соус, далі присипаю
прованськими травами і сир, зовсім трохи сиру. І тепер далі беру помідорчики, розкладаю, і тепер цибулька. Я дуже люблю ось в піці таку червону саме цибулю. І далі ковбаска і грибочки. Все дуже швидко, друзі. Головне бажання, і у вас вийде дуже смачна, така запашна піца. Також маслинки, дивіться, якщо ви не любите, не кладіть. Тож тут, як бачите, ви можете покласти все, що завгодно, і буде також смачно. Ну і як бачите, сир я спочатку не клала зверху, тож поставила у духовку і десь за хвилин 5 до кінця випікання додам сир ще і зверху. А поки випікається перша піца, ось так складаю і другу. До речі, у бортики можна додати будь-яку іншу начинку. Ну і ось, дивіться, пройшло в мене десь хвилин 20, і буквально за 5 хвилин до кінця випікання ось я додала сир, і ви бачили, я склала трохи по-іншому другу піцу і ставлю її у духовку. Все так само. Сир додаю за 5 хвилинок до кінця випікання. Ну і ось, друзі, вже обидві мої піци готові. Такий аромат, просто неможливо втриматися, терміново треба вже спробувати. Рецепт такої піци просто фантастичний, правда. І знаєте, вона точно сподобається тим, хто залишає ось ці бортики з тіста, особливо коли вони не дуже м'які. Але піца за моїм рецептом – це просто знахідка. Тепер бортики їсти просто необхідно, бо вони супер м'які і ще й з начинкою. Таке, знаєте, чудове тісто, соковиті сосиски всередині, і на додаток така смачна і ніжна начинка зверху. І головне, що приготувати таку піцу можна дуже просто із абсолютно доступних продуктів, а результат просто неперевершений. Друзі, зберігайте рецепт, приготуйте і порадуйте близьких смачною домашньою випічкою. А також дивіться інші цікаві рецепти на каналі, і буду вдячна за ваші підписки, коментарі і вподобайки. Друзі, бажаю вам миру, всього найкращого, до зустрічі!